Ovo je prva počela. Laže, ovo je prvi
Давайте свою любезну за цю... Джулієту! Дозюх є на понашенні, та вас обомених тедок є різконна. Не носи місяцю зло! От часа, коли предивно сонце утоне у златному море запада, і дуге сене плаштом своїм обав'ю све новом свету, у гробу моме захвата мене не... Єрмоє уво, препне ваше сваже зле, те так уморам у прибивалишту свом вечитом, хтео я той ли не охритати се као вентилатор. Не могу більше подносити призор тай, како ви, мої любовне драме, найлепше... А, Антоніто Патра! Офелійте, здемо! Офелія! А? Убийца! Терористо! Терористо! Убийца! Не говоримо більше о тому. Не.